вітання! В студії Олександра Литинська. 25 травня відзначають Єпіфанів день. Кажуть, цієї доби ранок у червоному тумані віщує посушливе літо. А от прогнози синоптиків на 25 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, повітря на заході стане свіжішим, термометри вночі зафіксують плюс 11-13, середньоденні показники біля 17 градусів. У регіоні мінливо-хмарно очікуються дощі від помірних до сильних. Хмарність із проясненнями у північних областях, тут дощитиме з помірною інтенсивністю. У нічну пору на термометрах плюс 13, у день прогнозується до 20. Ртутні стовпчики на сході вночі фіксуватимуть 10-градусну позначку, а в день від 19 до 21 вище нуля. Хмарна з проясненнями погода тут суттєвими опадами не відзначиться. На півдні передбачається майже безхмарна та в цілому суха метеокартина. Нічні показники на термометрах 10-12 тепла. У денний час температура зросте до 21. Мінлива хмарність та місцями дрібні дощі характеризуватимуть цієї доби Кримський півострів. Температура повітря становитиме 9-12 у нічні години та 17-19 тепла в день. Плюс 11 вночі та плюс 22 градуси упродовж дня фіксуватимуть ртутні стовпчики у центральних регіонах. Час до часу хмаритиметься, утім має зберегтися бездощова погода. 125 років тому в Києві народився кінооператор Володимир Добржанський. Він закінчив у нашому місті двохкласне училище. У 17-річному віці почав працювати в кіно і до 1915 року зняв уже понад 100 хронікальних сюжетів. Добржанський став першим кінооператором Києва. Він фільмував кожну значущу для нашого міста подію, зокрема в 1910 році «Кінські ігри» у Київському військовому училищі. У 1911-му – відкриття пам'ятника святій княгині Ользі, грандіозний паводок на Дніпрі 1912 року, Київську олімпіаду 1913-го та політ льотчика Петра Нестерова в 1914 році. До слова, Добружанський і сам сідав у кабіну літака Петра Миколайовича. Тоді вони летіли за маршрутом Київ-Остер-Козелець, і кінооператор знімав Київ, Дніпро та навколишні села з висоти 1000 метрів. З 1919 року Володимир Добржанський працював в Українському кінокомітеті, а згодом в Узбеккіно. І далі про погоду. Тож, хмарність із проясненнями стоятиме в столиці та області, можливі дрібні дощі. Температурні показники цієї ночі будуть в межах 11-13 градусів. У денну пору ртутні стовпчики зафіксують до 22 тепла. Вітер південного напрямку рухатиметься зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам